Плащаниця Пресвятої Богородиці постійно знаходиться в Єрусалимі, на подвір'ї Гефсиманської обителі, так званій Малій Гефсиманії. Плащаниця Божої Матері зберігається праворуч біля вівтаря в невеликому храмі, розташованому навпроти гроба Господнього. Звідти щороку напередодні свята Успіння Пресвятої Богородиці вона переноситься хресним ходом при великій кількості священиків і мирян, переноситься в Гефсиманію, де була похована Пресвята Богородиця, і знаходиться на гробі, на якому лежало тіло Божої Матері. Знаходиться вона до віддання свята. І на протязі всього цього часу перед нею всі люди, духовенство, кожен день читають акафісти, читають, звершують молебни. Тому це особлива святиня, яка нам, ну, можна так сказати, являє саму Пресвяту Владичицю, нашу Богородицю. У Гефсиманії у дні святкування Успіння Божої Матері прочани можуть пережити усі події, які згадують у піснеспівах і молитвах цього свята. Шлях, яким апостоли та вірні проводжали пречисте тіло Богоматері від Сіону до Гефсиманії. Покладання плащаниці на святе ложе. Її свята плащаниця нагадує віруючим про Успіння та Вознесіння на небо Божої Матері. Плащаниця Богородиці має славу чудотворної. Розказував архімандрит, який привіз цю святиню, що там, в Єрусалимі, ведеться книги, записи, в яких люди засвідчують справді свої зцілення від цієї ікони Божої Матері. І їх дуже багато насправді. Приступити до плащаниці Матері Божої з Єрусалима у Тернополі можна буде 16-17 жовтня у Соборі Віри, Надії, Любові та їх Матері Софії, що на вулиці Коновальця. Зустрінуть плащаницю у вівторок, 16 жовтня, о 13 годині. Перебуватиме святиня в соборі до 12 години середи, 17 жовтня. Вона буде 2 дні у нас в місті. І, ймовірно, будуть нічні служби, що люди зможуть і вночі прийти приложитися до цієї святині. Після Тернополя до плащаниці Пресвятої Богородиці з Єрусалима можна буде приступити та помолитися у Почаєві. 17 та 18 жовтня до 11 години святиня перебуватиме у Свято-Успенській Почаївській лаврі. Далі плащаниця буде у Львові.